Олександр Терещенко в минулому році прийняв для себе доленосне рішення. Записався добровольцем і відправився захищати Україну. У складі 79-ї аеромобільної бригади воював на Сході. Вчитель історії за фахом, Олександр неодноразово змінював професії, от тільки історію ніколи не викладав. Хоч останні роки працював у приватному підприємстві, далекому від засобів масової інформації, він добре відомий у колі телевізійників. Певну частину життя присвятив цій справі. Почти 10 лет проработал на телевидении, большую часть на спутниковых, спутниковым инженером по организации трансляции, телемостов и так далее. То есть объездил всю Украину, и, ну, то есть довелось и оператором на телевидении, в основном там на центральные каналы мы снимали, на СТВ, на НТН, на другие каналы. Наприкінці 2013 року, як і більшість українців, уважно слідкував за перебігом подій у Києві. Був на боці протестуючих. Свою позицію висловлював тут, підтримуючи Майдан місцевий. Один раз їздив на народні вечі на Майдан, коли це збиралося, там було більше полумільйона чоловік. Ну, от коли вже почалися ці події з розгоном, з розстрілом Майдану, коли почали гибнути люди, ви знаєте, ну, мабуть, духу не вистачило бросити все, помчатися туди, як зробили багато мої друзі, ніколаївці. Ну, я не знаю, що це було. Мабуть, був страх. Згодом захоплення Криму. Тоді Олександр Терещенко не думав, що це тільки початок, і незабаром кров проллється на Донбасі. Мені все-таки казалось, що, ну, з Кримом було більш зрозуміло, тому що реально армії не було. Реально те наши военные, которые были там, ну, как минимум, их семьи были за забором части, то есть, ну, достаточно тяжело было, скажем так, воевать, открывать огонь, когда в заложниках твоя семья, то есть это объективно, и, наверное, ну, не было тогда возможности удержать Крым. Насчет Донбасса мне все-таки казалось, что смогут взять под контроль, не допустить вот этих захватов, потому что, ну, все было, скажем так, готовилось заранее, подвозились люди. То есть я считаю, что можно было это предотвратить. Приблизно у цей же час Олександр знов поїхав до Києва. І тоді остаточно зрозумів, що не може бути осторонь подій, які розгортаються вже на Сході. Побував після цього на Інститутській вулиці, увидів фотографії цих совсем молодых ребят, то есть моих сыновей фактически. Я понял, что если я сейчас отсижусь дома, то я просто перестану себя уважать. Поэтому я пошел в военкомат и попросился, ну, сказал, что я готов идти добровольно. Враховуючи вік Олександра, а йому на той час було вже близько 50, а також те, що строкову службу він проходив у будівельних військах, військкомат не був у захваті від його кандидатури. Втім, заяву взяли і сказали чекати. Зателефонують, якщо буде потреба. Дзвінок пролунав в останній день липня 2014 року. Хоч це і стало несподіванкою, родина тоді переїжджала, Олександр зібрав речі та, приписаний до 28-ї окремої механізованої бригади, відправився на полігон «Широкий лан». Ми потрапили з Олексієм Гаркушею, вместе відомим журналістом тут. Тобто ми навіть не знали, он как встретились уже в автобусе, он говорит, я только вчера хотел тебе позвонить, похвастаться, что я ухожу уже. А мы встретились с ним в этом. Мы на широком лане где-то 3 недели проходили подготовку. В той час підготовка військових в Україні не була такою посиленою, як сьогодні. Досвідчених бойових офіцерів можна було порахувати по пальцях. Та й самі заняття відбували згідно нормативів радянських часів, що аж ніяк не відповідало сучасним реаліям ведення війни. За день вистрілювали не більше 20 набоїв. Основне навантаження – це пішки пройти близько 15 кілометрів на день. Олександру було важкувато, не хлопець вже. Але все вкупі не викликало відчуття чогось серйозного. Все було таке відчуття, що це як якась зерниця, гра, війнушки. Там, поіграємо, розійшлись. Ну, не віддавав собі відчет, що це все-таки буде фронт, буде війна. І як-то все так оттягивалось, то доукомплектация, ну, то есть не было четкого понимания, когда мы уйдем. Назывались разные даты. И, ну, естественно, подготовка была, учитывая то еще, что, скажем, тактическая подготовка у нас на уровне там 45-го года была. То есть все эти разворачивания в цепь с криками «Ура!» побежали на, ну, то есть всем понятно, что уже никто не воюет так. Но офицеры были связаны этими вот требованиями устава, и вот
отрабатывали такие приемы, которые, собственно говоря, там абсолютно бесполезны. У військкоматі Олександр зустрів знайомого, який був в курсі, чим раніше займався наш герой. У військового склався асоціативний ряд, і Олександра Терещенка зробили гранатометником. И я после комиссии зашел, он говорит, ты знаешь, мы долго думали, там, кем тебе записать, пулеметчиком или гранатометчиком, но потом поняли, что гранатомет держится на плече, как видеокамера, и мы решили тебя записать гранатометчиком. Я так стал гранатометчиком, вручили мне этот агрегат 69-го года. До відправлення на фронт новоспечений гранатометник Олександр Терещенко встиг зробити всього 5 пострілів. Вже на сході про свою спеціальність дещо пожалкував. До ваги РПГ додалась вага стрілецької зброї та набоїв до всього цього, а також бронежилет. Ти таскаєш этот РПГ, который сам там около 5 кг, плюс гранати к нему. И я посчитал, что в общей сложности на мне было где-то около 40 килограмм. И ну, вы можете себе представить, что учитывая, когда в таком возрасте, и еще были у нас репетиции там посадки в вертолет и высадки, когда там прыгаешь туда-сюда с этим, и не хочешь показать молодым, что ты уже, там, скажем, отстаешь, терпишь это, ну потом приходил, конечно, я уже выжат как лимон. 3 тижні провів Олександр Терещенко на полігоні, потрохи став звикати до незручностей та фізичних навантажень. І от одного разу після вечірньої перевірки командир повідомив, необхідно 26 чоловік, яких наступного дня відправлять до зони АТО. Поруч із Олександром чи не всі були добровольцями, які прийшли до військкомату за власним бажанням. Але після слів комбата настала тиша. Я теж не одразу. Ну, наступает такой момент истины, когда нужно принять решение. Плюс, наверное, вот этот вечер, темнота, когда уже организм немножко расслаблен, а тут вот нужно такое кардинальное решение принять. И только благодаря тому, что Леша Гаркуша так, видимо, по молодости рванул вперед. Он завзятый парень. Да, он так не думая, то я, естественно, понял, ну, как я могу отстать, тем более мы там... рядом койки були і прийшли сюди, я зробив шаг за ним. Вже вранці повідомили, 16 чоловік їдуть на посилення 72-ї бригади, 10-ро, серед яких і Олександр, у 79-ту Миколаївську аеромобільну. Відправлявся туди у піднесеному настрої. На той час 79-ка була вже легендою. 79-я бригада у нас, як би, то... такой фетиш, можно сказать, в Николаеве. То есть ребята, мы знали это уже после Саур-могилы, после всех этих боевых действий, где были погибшие, были подвиги, скажем так, то, естественно, мы отправились с воодушевлением. Наверное, еще до конца не понимая, что нас ждет. Вже за кілька днів 2-й батальйон бригади відправився на схід. Олександр добре пам'ятає свої враження від першого бойового завдання. Пізніше він зрозуміє, це були квіточки. Але в той час необстріляний доброволець, переповнений сумнівами, ставив собі запитання, що я тут роблю. Для нас це був, звісно, немножко, ну, шоком я би не назвав, але так страшновато было, скажем так. Мы отправились в боевой выезд. Задачу конкретную мы не знали, потому что, естественно, солдатам никто об этом не говорил. Было сказано, что мы должны пройти по тылам противника, пошуметь, сделать, обозначить свое присутствие, то есть без каких-либо там штурмов, взятий чего-то. И в ночь мы отправились на БТРах, укомплектовались, загрузились и колонной этой двинулись ночью из Краматорского аэропорта, где у нас была база, по какому-то маршруту, ну, неведомому. Приблизно за 100 кілометрів потрапили у першу засідку. Друга йшла вгору, і там сепаратисти перегородили її вантажівками. Слышиш рацію, передовая машина передає, дорога перекрита, всім внимание, всі сидять на БТРах, кожен держит свой сектор в темноту, хотя ты ничего не видишь, там сжимаешь судорожно этот автомат. И начинается там первый выстрел из крупнокалиберного пулемета с БТРа, то есть такой достаточно серьезный звуки, непонятно куда, мы все начинаем тоже стрелять в эту посадку, передний БТР сносит эти две фуры, мы вырываемся. Ну, все так немножко, знаете,
не понимает, что происходит, потому что, ну, как бы вроде бы не было слышно огня из посадки. Мы даже решили, что это было просто там немножко воображение чье-то, что ничего не было. А когда рассвело, то увидели на БТР, который шел сзади нас, следы от пуль. Вже досвідчені відтепер пересувалися вночі, подалі від основних шляхів, а вдень ховалися у посадках. Втім, знов потрапили у засідку. Тут ситуація була вже серйознішою. До речі, саме у цьому бою був поранений командир бригади Олексій Шандар. Стріляли, з чого тільки було можна. Ну, засаду подавили повністю. Мені не довелось стріляти, тому що у нас вийшло, що вийшов із строя один із БТРів, і у нас два екіпажі було. Ми були внутрі, на броні, тобто ми подавали рожки, заряджали, подавали ребятам вверх. Десантники і тут впорались на відмінно. Втім, після того кілька днів довелось провести на одному місці. Розвідники повідомляли, вперед дороги немає, всюди ворог з важкою технікою. І наші хлопці на свій ризик стояли фактично в полі, де їх легко могли накрити реактивною артилерією. Така була пауза, немножко непонятна для нас. Коли ми стоїмо на відкритому полі і розуміємо, слышимо залпи там градів, де-то їздили, я... как бы подтянул, там взял свой гранатомет, отошел в посадку, чтобы не быть в БТРе. И самое такое, знаете, было страшное, что вот сейчас нас могут просто накрыть градами, ну, ты даже не успеешь выстрелить, ну, фактически ничего не сделал. Ну, то есть нелепая смерть такая, которую даже никто не узнает, ни родные, ни близкие. И, ну, самое главное, что ты даже не можешь с собой прихватить врагов, как говорится, там взорвать гранату и себя. Ну, вот это было немножко обидно. И, естественно, был какой-то страх. Страх был еще, опять же, еще до армии, читая в интернете, были случаи, когда там подразделение сдавалось в плен, чтобы никто не погиб, чтобы не терять людей. И мне было страшно, что вдруг вдруг такой приказ поступит, чтобы вот нам не терять людей, сдаться. И все мы, когда уезжали 79-й, там бывалые ребята нам рассказывали, держи там гранату F1, это для себя, потому что там как бы, ну, сдаваться в плен нельзя. И я немножко вот такой был в таких раздумьях, когда там поделился с ребятами, то те, кто уже воевал, они говорят, там в 79-й такие вопросы вообще никогда не рассматривались. Кілька днів хлопці блукали дорогами та посадками. Загалом на броні 500 кілометрів. Для Олександра це було бойове хрещення. Наступного дня після повернення на базу оголосили перемир'я. Вражений подіями, які пережив, Олександр був впевнений, що ось вона – справжня війна. Але дійсно довелось подивитись в її огидне обличчя пізніше, коли потрапив до Донецького аеропорту. Але це зовсім інша історія, і їй ми присвятимо наступну програму.